Вже не вперше Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомагає ВПО, які зареєстровані у Смілі. Майже 200 наборів гуманітарної допомоги отримали переселенці, які заздалегідь заповнили необхідні заявки. Допомога видавалась виключно за списками і лише тим, хто до цього її не отримував. Людям видали продуктові набори, набори засобів гігієни, набір посуду, ковдри, подушки, солодкі газовані напої. Не оминули увагою і потреби маленьких українців. Для них передбачили гігієнічні набори та підгузки для дітей віком від 6 місяців до 1,5 року. Це все мали змогу отримати їх батьки зі статусом ВПО, що зареєстровані у Смілянській громаді. Для людей це дуже необхідна підтримка. Велике дякую Червоному Хресту, що дає змогу надавати допомогу переселенцям, хоч якусь. Ми дуже вдячні за таке, тому що в наш час вже нема що отримати. Тому велике дякую. Дякуємо за допомогу Червоному Хресту. Дякуємо. Черкаська обласна організація наголошує на тому, що подібні акції неодноразові. Волонтери Червоного Хреста й надалі будуть підтримувати смілян та внутрішньо переміщених осіб.